Сьогодні день пам'яті загиблих під час обстрілу мікрорайону «Східний» у Маріуполі. 24 січня, 5 років тому, російські окупанти вдарили з реактивних систем «Град» та «Ураган» по житловому кварталу та прилеглому селищу Виноградне. Внаслідок злочину загинули 30 людей, двоє з них – діти. Поранено було 108 мирних мешканців, пошкоджено 30 житлових будинків, зокрема 7 закладів освіти. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ встановила, атаку здійснили терористи так званої ДНР. Пізніше в СБУ довели, що удар здійснювався з російської артилерії за наказом офіцерів російської армії.